Від початку повномасштабного вторгнення він тримав оборону Маріуполя, воював в оточенні і нищив росіян на Азовсталі, а потім важке поранення, загроза ампутації і півторамісячний полон. Нині нацгвардієць Максим Гальченко проходить реабілітацію. З героєм поспілкувався наш кореспондент Артур Терещенко. Перший ранок повномасштабної війни 30-річний нацгвардієць Максим Гальченко зустрів на чергуванні. Його підрозділ, перебуваючи за 5 кілометрів від Маріуполя, охороняв місцевий аеропорт. Почали пролітати ракети, знесли РЛС-ку біля Маріуполя. Ми стояли в аеропорту, потім змістились чуть ближче до міста Маріуполь на блокпост «Мангуш-Маріуполь» і там уже зустрічали ворога. Під час однієї з ворожих атак російські танки зрівняли блокпост з землею, згадує Максим. Усі, хто вцілів, відійшли на околиці Маріуполя. На території одного з місцевих підприємств старший сержант разом із побратимами ще місяць тримав оборону. Кожен день по тобі летіло бомби, авіа, арта, корабельна артилерія, РПГ. А потім у Маріуполі розпочалася фаза активних вуличних боїв. 15 квітня вже моя група остання була, яка перейшла до Азовсталі. Дуже багато при переході було втрат. Група була велика, але дійшли не всі. Підсилення з кількох десятків вояків на металургійному комбінаті зустріли радо. Дали нам перепочити там 3 дні, підсушитися, бо при переході прийшлось поплавати. І потім на позиції Азовсталі вийшов і далі з побратимами боронили вже Азовсталь. На захисників фортеці чекало пекло. Ворожі командири скаженіли, що не можуть повністю окупувати місто. Коли група Максима переходила на нову позицію, нацгвардієць дістав важке поранення. Йому розтрощило ногу та відірвало палець. Ворожий дрон, міна. З цієї групи залишилось живих тільки 2. Я один із них. До полону залишалося 2 тижні, згадує Максим. Мене поранило 2 травня, а вихід був 16-го. І я був лежачий, тяжкий. Винесли мене на носилках до окупантів. Про перебування в полоні Максим розповідає небагато. Каже, вижив, бо молився. Думав про дружину та донечку, що чекали його в рідному Кривому Розі. Я пробув у полоні 1,5 місяці і мене поміняли. Я був дуже тяжкий. У мене була інфекція, рана гнила. І мені здається, що їм не хотілося ампутувати мені кінцівки. Реабілітація для Максима Гальченка продовжується і зараз. Чоловік пересувається за допомогою ціпка і чекає на протезування за кордоном. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.